Добрий день! Базові раціони Оптиміл – це суперпреміальне харчування, виготовлене під контролем ветеринарів для здоров'я та краси кошенят та дорослих котів. До цієї лінійки входять сухі та консервовані раціони Оптиміл для кошенят та Оптиміл для дорослих котів. Оптиміл для кошенят містить в своїй основі м'ясо курки не менше ніж 35%. Майже 60% протеїнів раціону – це протеїни тваринного походження. Це означає, що кошеня майже 60% протеїну отримує саме із м'яса. Основу рецептури Оптиміла для дорослих котів складає ніжне м'ясо курки, не менше ніж 40% в рецептурі, або м'ясо теляти. А кількість протеїнів тваринного походження сягає 82% в білковому складі раціону. До складу супер-преміум раціонів Оптиміл входить унікальний імунний комплекс, який захищає організм тварини від негативного впливу зовнішніх чинників. Джерело бета-глюканів Макрогард забезпечить підтримку імунної системи. Специфічна структура бета-глюканів дозволяє їм поєднуватися з рецепторами імунних клітин крові, що викликає активацію цих клітин та сприяє посиленню роботи імунітету. Пребіотик Ектіджен підтримує здорове травлення вашого улюбленця завдяки балансу корисної мікрофлори в кишківнику. Патогенні бактерії притягуються та прикріплюються до унікальної форми його дріжджових фракцій та виводяться із травного тракту, не наносячи йому шкоди. Натуральний антиоксидант Сабстар Ультра на основі розмарину зберігає раціон від псування та захищає клітини організму тварини від ушкоджень. Комплекс омега-3 та 6 цинк і біотин забезпечить здоров'я та красу, шкіри та шерсті вашого улюбленця. Всі раціони Оптиміл містять унікальний мікс трав та ягід. Квіти ромашки, гарбуз, м'якоть буряка, корінь цикорію, юка шедегера, морква, журавлина, корінь алтея, олія огірочника, насіння льону, тим'ян, кропива та коріння лопуха. Це дозволяє досягти оптимального співвідношення вітамінів в раціонах саме завдяки вітамінам з природних джерел. Такий багатий склад, а також високий вміст протеїнів саме тваринного походження, забезпечується завдяки сучасному датському обладнанню Спрут Матадор, яке дозволяє вводити свіже м'ясо у вигляді фаршу безпосередньо перед процесом екструзії та максимально зберігати корисні властивості свіжого м'яса в сухому кормі. Вологе виробництво відбувається на німецькому обладнанні для м'ясопереробки «Карл Шнель», а програмне забезпечення датської фірми «Лодом» дозволяє повністю автоматизувати процес сухого виробництва. Стерилізація відбувається на французькому обладнанні «Стерифлоу» при температурі 127 градусів, що дозволяє зберігати всі корисні властивості корму. Інгредієнти із США, Німеччини, Франції, Норвегії, Польщі, Словенії, Румунії, Індії, Мавританії та Нової Зеландії є запорукою найвищої якості готового продукту. Раціони Оптиміл були протестовані у Франції, Голландії та Польщі, а також Всеукраїнською гільдією ветеринарів і отримали понад 90% схвальних відгуків, що є справжнім визнанням якості продукту. Завдяки впровадженню у 2007 році на виробництві стандарту ISO 22000, Оптиміл успішно експортується в 16 країн світу.